15 лютого відзначили 32-гу річницю виводу радянських військ із Афганістану. Війна, що залишила свій відбиток на долі багатьох людей. Кожному, хто її пройшов, завдала непоправних втрат. Останній день в їх пам'яті і досі. Цей день нарешті закінчилось пекло, ім'я якому – Афганістан. На честь цієї дати були проведені певні заходи у краєзнавчому музеї міста Славутича, де зібрались воїни-афганці та військовослужбовці військової частини 3041 Національної гвардії України, щоб згадати загиблих і поділитися своїми спогадами. Сутра, коли ми провели паніхіду травму в нашому храмі, хотілося плакати, коли батюшка говорив, що ціна життя – це ціна, дуже дорога ціна. І багато з нас, які залишились на полі брані в Афганістані, залишились в наших серцях, в пам'яті. Ось ці фотографії напоминають нам наші бойові дні, наші дії. Напоминаються операції, дуже мощні, дуже рисковані. Много було героїчних поступків ребят, коли ночі відстрілювалися від багатьох атак. Сліпую стріляли з мінометів освітительними мінами і розкривали ці вилазки басмачів. Зараз зустрічаємося зі своїми бойовими товаришами. Ребята плачуть. Командир, спасибо тобі, що ми залишилися живі. Приємно, коли пацани, зараз вже взрослі ребята, говорять тобі от таке. Тому ви наше наслідство, ви наші приємники. Ми довіряємо нашу страну вам, її захищати, нести знамя побіди до кінця. Шанували пам'ять про загиблих побратимів, поклавши квіти до меморіалу воїнів-афганців. Панахиду за покійних воїнів провів військовий капелан військової частини 3041 отець Юрій Логаза. Історія, вона кожного дня малює свої сторінки. Ми не знаємо, якою вона буде завтра. Але ми знаємо, якою вона була колись. Кожна війна, вона є сповнена певних втрат. Сьогодні ми зібралися тут, щоб вшанувати воїнів-інтернаціоналістів. Тому давайте сьогодні молитвою згадаємо тих, яких немає сьогодні з нами присутніх. Але пам'ять про яких сьогодні є у нашому серці. Воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Будь-яка війна – це сльози і біль. Горе матерів, дружин, дітей – це тисячі жертв. Ці важкі уроки історії ми маємо пам'ятати. Пам'ять про них не має згасати. Щоб не повторити, щоб запобігти. Я не готувалась, говорю емоціонально, і еле здержуваю сльози на своїх глазах. Тому що я, мабуть, з-за того, що виросла в сім'ї чоловіка, який воював в Афганістані, я именно понимаю, вся боль, которая пережита солдатами в то время, она все-таки живет в их сердцах, в их головах и по сегодняшний день. И не только боль их матерей, если они еще остались живы. Она тоже до сегодняшнего дня... присутствует в жизни, но благодаря тому, что у них есть дети, есть поддержка, есть другая жизнь, в которую они пришли после того, как вернулись, они на сегодняшний день присутствуют здесь. Несмотря ни на что, несмотря на тяжелую жизнь, потому что я уверена, что в семье каждого человека, который воевал, были трудные времена. Не только в отношениях между в семье, но также в отношении в обществе
и даже среди своих. У меня каждому, кто сейчас здесь стоит, есть пожелание. Те люди, которые были в окопах и ели кашу с одной тарелки, сегодня должны тоже поддерживать этот дух. Они не имеют права, я считаю, разделять на ваши и наши. Они все одни. И независимо от того, какая это была война, мы даже празднуем не то, что это была война, мы не отмечаем события самой войны. Мы отмечаем то, что каждый человек, пройдя через это, вернулся сюда и доносит нам, молодежи, что это нехорошо. Любая война – это плохо. Поэтому я очень хочу, чтобы все жили дружно, чтобы они поддерживали друг друга в тяжелую минуту, так как это было там. Вам очень крепкого здоровья желаю. Желаю здоровья вашим детям, внукам, семьям. Есть очень хорошее слово в украинском языке, я вам зычу. Зычу, значит, отдаю о себя чуть-чуть этого здоровья, этого счастья, этого солнца. Я вам зычу всего самого хорошего. З праздником вас, уважаемые воїни. Афганська війна – це яскравий приклад незворотньої помилки, що привела до скалічених доль, психологічних глибоких травм і безкінечних жахливих спогадів. Подвиг афганців – це з одного боку прояв величезної мужності та самовідданості, а з іншого – питання всього їх життя, кому це було потрібно і чому саме на їх долю випав такий тягар.